всіх, хто зараз з нами в ефірі програма «На часі». І сьогодні будемо говорити про карантинні будні, про те, як живуть українці на карантині. Думаю, торкнемося різних сфер життя, але акцент зробимо на бізнесі та економічній ситуації, на підприємництві. В яку ситуацію ми потрапили і що чекати далі? Про все це будемо говорити з нашим гостем. Сьогодні це депутат обласної ради, заступник Краєвої організації Народного руху України, також підприємець Тарас Виноградник. Вітаю вас, пане Тарасе. Сьогодні буквально кілька годин тому послухала з Верховної Ради, були прямі включення, і там виступала Юлія Тимошенко. Вона сказала, що Україна потрапила у таку патову економічну ситуацію, якої не було в нашій державі ще ніколи, що у квітні недоотримаємо ми в бюджет 20, скажімо так, мільярдів гривень. А так це чи ні? Ви як підприємець, як людина, яка працює в цій сфері вже давно, згідні з Юлією Тимошенко чи ні? Ну, дивіться, щоб бути згідним чи не згідним з Юлією Володимирівною, я також сьогодні дивився, це було позачергове засідання Верховної Ради, і дійсно бюджет не доотримує ці кошти, але якщо подивитись по результатам року, ця цифра може наблизитись до 250 мільярдів гривень, але ще якщо врахувати, що зроблений секвестр бюджету, ще плюс 120 мільярдів гривень, загалом ми можемо мати цифру недоотримання до бюджету близько 400 мільярдів гривень, якщо бути більш точним, 350-370. Це за рік ви маєте за рік, по результатам 2020 року. То фактично ми можемо сказати, що дійсно такої патової ситуації у нас в державі ще не було. Це говорить про те, що, на жаль, політики попробували зануритись в економіку і своїми такими методами, як кажуть російське слово, таке шапкозакидательством, та, або популістичними наслідками, ми це все отримуємо. І як вийде держава з цієї ситуації, дуже складно передбачити. Адже дивіться, якщо ми говоримо, що сьогодні 49-й день карантину, так тільки сьогодні Верховна Рада на позачерговому засіданні розглядала законопроект, він вже прийнятий в першому читанні, щодо надання податкових пільг певним категоріям населення, професій і тому подібне. На 49-й день карантину. Я вважаю, що громадяни, мабуть, очікували від влади, коли вони казали, ми слуги ваші, ви нас наняли, і коли вони казали, кожен з нас президент, ми думали, що ми дійсно впливаємо на ситуацію. На жаль, ситуація показує, що ми взагалі не впливаємо на ситуацію, і ми наближаємося до держави тиранії. Ми потім з вами окремо поговоримо, якщо буде цікаво. А опис цієї держави, ще Арістотель в своїх працях про це писав, що таке тиранія. Отже, за нас приймають рішення, нас добровільно зробили рабами, нас добровільно закрили в приміщеннях, і ми це ковтнули. Але в той же час ми очікували, як свідомі громадяни, що якщо ми приймаємо такі заходи, які каже держава, для забезпечення життя, здоров'я громадян, що держава, а саме виконавчі органи влади і законодавча гілка, щось робить для того, щоб громадянам було легше перенести цей незвичний для свого життя період. На жаль, ми бачимо, що тільки на 49-му дні приймаються закони, тільки на 42-й день, якщо я не помиляюсь, була прийнята постанова Кабінету міністрів. Тільки на 40-й день був прийнятий протокол міністром охорони здоров'я щодо заходів, як лікувати, яка це має бути процедура. Одним словом, громадяни, на жаль, бояться це говорити, так? Але ми можемо показати, що влада показала повністю свою бездарність. Треба ще сказати, що і уряд помінявся частково, бо і міністр так само був новий, то це вже, скажімо, але ж ми... дії були нового міністра. Добре, та, але ж ми говоримо, що уряд підбирала та сама команда, звичайно, яка підбирала так, і попередній уряд. Однозначно. Правда? Тобто, і ми знаємо, що у владі є таке, як тяглість процесів, тобто передача від одного до іншого. Якщо ми кажемо, що ці погані, а ви кажете, що вони прийняли в тих, я хочу бачити покарання тих, хто довів до цієї ситуації. Ну, такого в Україні ще не було, щоб покарали попередників. Попередники завжди винні, але їх ніколи не карають. Я з вами погоджуюсь, а де ж тоді ті заклики, ті спічі, які доносили до населення, коли була виборча кампанія. Ми маємо над цим задуматись, ми маємо аналізувати. Якщо говорити, ну це глобально, ми говоримо, що бюджет недоотримає там сотні мільярдів, якщо по року підсумку. Якщо говорити про дрібний бізнес чи про середній бізнес, ви спілкуєтеся з колегами, ви самі потрапили в таку ж ситуацію, як і інші. Що ви можете сказати? Скільки часу треба, щоб ну, підприємці вийшли з цієї кризової ситуації? Дивіться, перш за все, для того, щоб бути аргументованим, коли я відповідаю на дане питання, має бути базуватись на чому? Аналітика. Чи ми маємо достатньо тих аналітичних даних, які б мали отримувати громадяни? Приміром, ви знаєте, що станом на сьогоднішній день в Україні зареєстровано 474 тисячі безробітних. І тільки за один місяць, за квітень, додало 71 тисяча безробітних. Це ті, хто стали на облік. А ті, хто не стали на облік?
Ви уявляєте, 5 мільйона, це з 10 мільйонів працюючих. Ми вже переходимо якусь певну межу. Відбагато. Це багато, так? Це дуже багато. В той же час, якщо провести паралель, що запаси золотовалютні Національного банку зменшились на 3,1 мільярда доларів. Тобто безробітних стало більше, запаси валюти стали менше. Ми котимось. Я відверто вам кажу, ми котимось. І, на жаль, влада не застосовує ніяких дій. Хоча вони до малого, так як ви сказали, середнього бізнесу звертаються тільки тоді, коли їм потрібна підтримка. А до кого має звернутися малий середній бізнес? От беремо просту банальну ситуацію. Прем'єр-міністр каже, сім'я має заробляти 16 тисяч. А хто ти такий, що ти сказав, і ти визначив, скільки вона має заробляти? Адже коли він був керівником Бурштинської ТЕС, він не заробляв 16 тисяч і не казав, що цього йому забагато. Він не ділився з ближніми. На жаль, це так. А якщо взяти просту івано-франківську сім'ю, де, наприклад, дружина працює викладачем, а чоловік працює водієм автотранспорту, а діти ходять в садочок. Уявіть собі, вона без роботи, він без роботи, садочки закриті. Як вижити людям в цій ситуації? Я розумію, що в кожній родині є якийсь запас міцності, але цей запас міцності не був розрахований на такий довгий період. І люди апелюють, і вчора ми з вами бачили цей такий імпровізований мітинг перед Кабміном, перед офісом президента, що нарешті вийшли підприємці, не дивлячись на карантинні заходи. Ну, про карантин ми окремо, мабуть, з вами поговоримо, так, що він не закон. Зараз наступне буде про карантин. Тому вижити, розумієте, влада має протягнути руку. Чому? Тому що влада фактично здійснює свою життєдіяльність за рахунок податків малого і середнього бізнесу. Скажіть, Івано-Франківську, які промислові підприємства у нас є, що можуть вони забезпечити або бюджет утворюючи? Немає. Все тримається на малому і середньому бізнесі. Його в один момент сказали, стоп, хватить. А виходу з ситуації ніхто не запропонував. Я кажу, і тільки сьогодні Верховна Рада розглянула для того, щоб ввести податкові пільги на 49-й день. До цього, я ще уточнююче запитання, до цього уряд чи місцева влада підприємцям нічого не запропонувала? А дивіться, треба виходити конкретно, з того інструментарію, який є. Якщо ми говоримо про центральні органи влади, так, вони могли запровадити. Приміром, вони сказали, на 2 місяці зменшення від сплати податку за землю. Потім сказали, ні, не на 2 місяці, а на місяць. Але цей податок надходив в місцеві бюджети. Ну і тоді міські голови і міські голови били сказали, на сполох, а як грошей, же ж нам так виконувати ті зобов'язання і ті бюджети, які ми запрограмували. Друге, центральна влада сказала зменшення сплати єдиного соціального внеску. Так давайте ми з вами подивимося по таблиці. Надходження єдиного соціального внеску найбільше потерпає від, якщо його ліквідувати, від державних службовців. Малий середній бізнес не платить єдиний соціальний внесок. Але крім того, якщо ви хочете отримати пільгу, податкова каже, принеси нам довідку, що ти сплачував єдиний соціальний внесок. Розумієте, певні перекоси. Але тут я хочу вам сказати, якщо вони створили стабілізаційний фонд 300 мільярдів, там війшло разом секвестр бюджету, зміни до бюджету, 65 мільярдів на підтримку, то чого ці кошти не спрямовувати на місцеві бюджети? Ви ж їх не спрямували. Я просто дивлюся по обласній раді. Дивіться, у нас доходи, рівень доходів забезпечення в області впав на 32% порівняно з попереднім місяцем. Це багато дуже. Це дуже багато. Нас випереджує тільки Луганська область. А наші сусіди, Тернопільська область впала на 16%, Львівська, якщо я не помиляюсь, на 18%, у нас на 32%. Надходження до обласного бюджету впало. А як ми будемо виконувати обласні програми? Це дуже серйозне питання. Власне, про карантин. Тобто, які заходи, на вашу думку, треба було вжити, які були зайвими? І взагалі, ви противник карантину в тій формі, який був, чи ви прихильник карантину? Тому що можемо говорити реально і чесно, що хворих немає в нас такого росту, як в інших країнах, де карантин вели пізніше. Ну, я би хотів сказати наступне. Ми вже з вами не один раз зустрічалися і говорили на цю тему. Я сторонник позиції поганий закон, але закон. Я вважаю, що ці обмежувальні заходи не можна назвати карантином, бо є у нас декілька законодавчих актів, які визначають, що таке карантин. А вони не застосовані. Друге, нас не введений надзвичайний стан. Якщо не введений надзвичайний стан, то чому у нас зупинений громадський транспорт? Скажіть мені, будь ласка. Ну, це нонсенс певний. Щодо карантину, я вважаю, що необхідно, перш за все, і громадяни наші свідомі, це витримувати питання соціального особистого контролю і соціальної відповідальності за тих, хто поруч з тобою живе. Якщо ми говоримо про Україну, то
десь такі цифри ходять, що близько 50-60% населення України – це є сільське населення. Адже ми все-таки аграрна держава, і дуже багато людей живе в сільських населених пунктах. Тому нема такого бурхливого розвитку епідемії, як, наприклад, в Сполучених Штатах, в Італії чи в Іспанії. Це одна складова. Друга складова, що треба, треба визнати, що якщо нам показують аналітику, скільки в нас померло і скільки в нас інфіковано, а я задаю просте питання, скільки в нас госпіталізовано? І ніхто цього не показує. Розумієте, до людей не доноситься правдива інформація. Чому? Тому що я серед знайомих питаю... Наприклад, по місту Івано-Франківську з'являється така інформація. Якщо говорити, наприклад, про міську лікарню, то там 210 з пневмоніями. Так. В різних коливається цифрах, але приблизно 200. Я бачив неодноразово, дивився стріми, які Тарас Масляк дає, він розказує, це дуже правильно, бо людям треба давати інформацію. Бо просто заборонити, закрити, зачинити – це одне. А якщо ти не надаєш інформацію, ми стикнемося з тим, що це люди дуже тяжко будуть виходити з психологічного стресу. До речі, я вам хочу сказати, ніхто не бере до уваги той факт, що у нас впала народжуваність. Збільшується розлучення. Ну, це прогнозовано було, що прогнозовано. Під час карантину, а ви розумієте, як воно впливає на суспільство? Тобто, якщо ми говоримо тільки про економіку, це одна з складових, а вона впливає на решта речей. А що з нашою культурою? А що з мистецтвом? Як воно? Чим воно, якому буде стані? Занепад чи не занепад? Мені приємно було читати Андруховича погляди на цей карантин. З нас дійсно роблять рабів. І ми погоджуємося з цим. А як воно буде впливати на розвиток інфраструктури? А я ще більше хочу сказати, як воно буде впливати на сільське господарство? Бо ми всюди хизували, що ми аграрна держава. Так, по-перше, місце по експорту ми займали по сільському господарству, потім у нас йшло металургія, розумієте? А скажіть, будь ласка, а що у нас з полями? А хто працює в полі? А скільки гектарів оброблено? Адже ми з вами бачили ці картини, що коли фермери не мають де торгувати або продати свою вирощену продукцію, вони її викидують. Я задаю просте питання, адже у нас є держрезерв, що держава не може це скупити, заморозити і потім зберігати і кормити тих же військовослужбовців. У нас багато кого і кормити. Ну, не робиться ці речі. Якщо б не запроваджений був карантин, так багато хто каже, то українська медична система настільки слабка, що вона по-іншому не витримала б. З цим ви згідні? Дивіться, я з вами згоден. І, на жаль, популістичні ці речі виявилися, то, що зміна медичної системи, вони показали, що це був хибний шлях. Чому? Тому що ми бачимо по системі охорони здоров'я в Польщі і бачимо по Україні. І, на жаль, по сьогоднішній день законодавчий наш найвищий орган Верховна Рада не внесли зміни в медичну реформу. Вони не скасували другий етап реформи. Фактично з 1 квітня таких закладів, як пульмонологічні, або як називали туберкульозні диспансери, вони мало б не бути вже. Так, їх уже мало б не бути. А дивіться, а ніхто не хоче сказати, яка кількість людей померлих від туберкульозу. Ніхто не каже. А їх набагато більше в світі вмирає, ніж від пневмонії. І ніхто не піднімає питання, щоб скасувати цей другий етап реформи, щоб залишити ці речі. Так само і інфекційні, там вони мали бути реформовані лікарні, так. І про це так розумієте, само зараз тобто заговорили. Роботи дуже багато, але вони їм треба було на позачергових засіданнях приймати закон про землю, їм треба було приймати закон про банки. Вони не займаються тим, чим ми зараз ще поговоримо, як виживати бізнесу підприємцям, особливо таким некрупним, невеликим. Та але ще таке запитання. Все одно той карантин колись закінчиться. Так. Орієнтуємося на 12 травня. Що 12 травня ми вже повернемося. То як себе поводити? Бо сьогодні ви сказали, що треба надіятися на себе, на самоорганізацію, так, на особисті якості. Тобто, що треба робити? Які у вас поради? Перш за все, дивіться, мої поради ми маємо. З однієї це сторони, абсолютно людські, я маю на увазі, та особисті. Дивіться, з однієї сторони, це такий період часу, який би ми не знайшли, перебуваючи в нормальному стані речей. Кожен день зайнятий, робота, діти, навчання. А так ми в замкненому середовищі є можливість осмислити ті процеси, які були до цього, зробити висновки, з чим іти далі. Тобто, вже такого життя, як раніше було, не буде. Це треба зрозуміти. Ми з вами це говорили 3 місяці назад, якщо пам'ятаєте. Ми всі змінимося в ту чи іншу сторону. Я би зараз радив просто переосмислити ці речі. Хтось переосмислив би з економічної точки зору. Сім'я живе, вона дивиться, на що витрачати кошти, а як нам жити. А тепер всі розуміють, що треба робити якийсь запас. Я би це зробив. Друге, з точки зору освіти або розвитку дітей. Так, зараз є ця онлайн-освіта. А батьки більше включились в ці процеси, вони вже більше зайняті разом з дітьми.
Також можна зробити певні висновки. Щодо підприємницької діяльності, треба подивитись. Я би все-таки, оскільки в нас все-таки є влада, ми не держава, де немає влади, я би на місці держави за цих 49 днів сказав, друзі, дивіться, всі держави закриваються, відповідно, економіки стають якими центричними. Я би сказав, що в нас виробляється в державі, а чого нам не вистачає. Я би вже робив державне замовлення для підприємців. Друзі, ми готові вам допомогти, хто себе бачить. В Німеччині ви заходите в будь-який банк, земельний банк, і кажете, я хочу почати бізнес. Вам відкривають шафу і стоїть стоси паперів, які бізнесом можете почати, уже розроблені, і тільки вони вам дають гроші. Скажіть, будь ласка, які в нас з'явились пропозиції? Я вам скажу, в Україні тільки одна фабрика, яка виготовляє сірники. Одна фабрика на 40 мільйонів населення. У нас всього в Україні дві панчишно-шкарпеткові фабрики. А може нам треба? Ми побачили по тих же масках і засобах захисту, що в нас їх немає. Я би ці речі робив і сказав би, друзі, нам треба то, нам треба то, нам треба то. Хто може один робіть, а хто можете об'єднуватись кооперативи, а хтось спілки і робіть ці речі. Я дивлюсь навіть по будівельній галузі, де я маю... Так, можете власним досвідом поділитися. Власним досвідом. Та. Ви розумієте, будівельна галузь підтримує одночасно 16 галузей виробництва. Ви уявляєте, що значить зупинити зараз будівництво? Це зупиняється цегла, бетон, розчини, всі оздоблювальні матеріали, арматура. Це все зупиняється. І що робить наша держава? Ми аж трошки зраділи, бо вони сказали, що запропонують іпотечні кредити, коли зменшили облікову ставку Нацбанка до 8%. Вони запропонували іпотечні кредитування до 10%. Ну, ми подумали, ну, нарешті, мабуть, людям дадуть можливість придбати своє житло. Та нічого подібного. Іпотечне кредитування, коли ви заставляєте своє житло, щоб взяти в них гроші. Ви уявляєте, який цинізм? Тобто, коли... Це не на придбання квартири? Ні. Ця іпотека? А на вторичний ринок. Тобто, ви маєте помешкання. За цей період часу ви втратили кошти. Ви відчуваєте, що вам їх не вистачає. Вони кажуть, іди візьми кредит, а заклади свою хату. З людей роблять рабів. Так само, як все позакривали, відкрили ломбарди. З людей кажуть, неси все. Я вам приведу простий приклад, що було в Південній Кореї. Коли стояло питання, чи брати кредит у Сполучених Штатів, МВФ, чи Світового банку, прем'єр-міністр звернувся до націй і сказав, друзі, у нас єдиний шлях, або ми залежні, або ми розвиваємося самостійно. Люди за ніч принесли в ощадні банки їхні і описали все дорогоцінності, які є. І вони тоді, держава сказала, у нас є дорогоцінності на таку-то суму. Ми готові взяти вас кредит, але ми не віддаємося в рабство. І через 5 років кожному громадянину Кореї повернули їхні дорогоцінні речі. І плюс відсотки. Оце підхід. У нас же кажуть, неси з хати, продавайся, ставай рабом. Дуже коротко скажіть, тому що ще багато питань. Наскільки центральна влада українська виявилася готовою до такого виклику? Уряд, Кабінет міністрів? Зовсім не готова. Висновок, який на 42-й день прийняли постанову Кабінету міністрів, на 49-й день Верховна Рада тільки приймає закон щодо оподаткування і пільги. Як? А 49 днів як ми жили? Чи є напрацювання, наприклад, про те, що ви говорите, та? Продумувати, який бізнес потрібно розвивати, немає. Яке виробництво. Чи є якісь такі напрацювання? Ви сьогодні це бачите чи ні? Не бачу. Навіть сьогодні на Погоджувальній Раді, Верховній Раді було сказано, що це за стратегія. До речі, це сказав заступник голови фракції «Голос», наскільки я пам'ятаю. Він сказав, що це за стратегія, це смітник, треба викинути. Це так само, як приймали стратегію розвитку Івано-Франківської області до 2027 року. Її треба зараз викинути в смітник. Мені здається, що вони не живуть в реальних умовах. Але я можу зрозуміти, чому. Бо вони харчуються в ресторані «Велюр». Коли всі ресторани закриті, певні фракції, певні наближені можуть ходити в свої ресторани. І вони виглядають чудово і стрижуться. Тобто у них все добре. Тому, я думаю, треба поставити, якщо по п'ятибальній системі, оцінку 2. Зараз ми всі стали такими міжнародними аналітиками, тому що дуже багато інформації, як в інших країнах. На вашу думку, от ви також спостерігаєте за цим, яка країна виявилась найбільш підготовленою до пандемії, хто найкраще відреагував, як ви можете оцінити? Тому що сьогодні дуже багато скепсису, наприклад, щодо Сполучених Штатів Америки, що там якось не готові були, також влада. Треба зрозуміти, що треба знати законодавство Сполучених Штатів Америки, тобто там є федеративна держава, кожен округ. Штати дуже мають автономію. Має свою автономію велику і великі права. Тому, якщо брати європейський континент, мені більше це імпонує, мені більше подобається Німеччина. Чому ви можете апелювати, чому не Швеція? Вони навіть не ввели карантин. Ні, мені теж Німеччина. Чому не Швеція? Дивіться, ніхто не хоче говорити, що в Швеції дуже багато людей старшого покоління живуть окремо від молоді.
І там і медицина зовсім інша, і соціальне інша. Забезпечення, так, рівень тому, життя. Але Німеччина чому? Тому що вони, мені сподобався виступ Меркель в тому, що вона правду сказала нації. Такого ми не переживали з часів Другої світової війни. Це перше. Друге. Вона сказала, що ми жорстко будемо карати тих, хто порушує, але вони відповідальні і до себе. Дивіться, штраф є за порушення карантину 25 тисяч євро. Це дуже багато. Це дуже багато. Для наших 17 тисяч, порівняно на їхніх 25 – це дуже багато. Але в той же час ні один державний службовець Німеччини не порушив карантин. А ми з вами бачимо ресторани, бачимо машини, бачимо все. Як можна і тільки на чому можна порушити. Тому, знаєте, влада має бути відповідальною перед громадянином, незалежно чи він підприємець, чи державний службовець, і тільки тоді з нього питати, коли сама виконує закони України. Повернемося тепер до нашого такого, скажімо, наближенішого життя. Що зробила обласна чи міська влада для підтримки підприємців, для підтримки взагалі прикарпатців? Чи були якісь кроки вжиті? Як ви можете оцінити? Дивіться, я те, що вивчаючи і аналізуючи той інформаційний простір, який ви сказали про міську владу чи про обласну владу, хочу сказати, що міський голова інформує населення міста про стан речей в період карантину. Тут я погоджуюсь. Чи він міг щось зробити, я вважаю, мабуть, нічого не зміг. Чому? Тому що в нього немає інструментарію. Але в той же час треба сказати про ті речі, ну, якщо немає інструментарію, то це не значить, що можна проводити безтендерні формування і продажі послуг. Про це, так, знаєш, ми побачили, там на 22 мільйони продали, там на 24 мільйони десь продали, без конкурсів, без нічого і тому подібне. Тобто, знаєте, отут певне занепокоєння. Якщо говорити про обласну владу, то я би сказав, обласна рада не збиралась у нас. Я про це вже писав, кажу, що нам нема що розглядати, дуже багато підприємств, які підпорядковані обласної ради. А ми не збираємося, не обговорюємо, а який шлях прийняти рішення. А може треба було прийняти рішення, бо ми є власниками, обласна рада. Щодо облдержадміністрації, взагалі ніякої оцінки не можу сказати. Чому? Тому що те, що я чув від ваших товаришів по роботі, журналістів, вони скоро вже випустять такий довідник афоризмів Віталія Федорєва. Розумієте? Чому? Тому що, на жаль, населення не інформується. От позавчора, по-моєму, був репортаж про те, ми зустріли черговий грузовик з засобами захисту. Позавчора, 47-й день карантину. І ніхто жодного слова від обласної влади ніде не сказав. Подяка свідомим громадянам, свідомим підприємцям. Про таку подяку я чув тільки від міського голови Марцинківа і від Тараса Масляка. Більше ніхто не сказав. А що ж ви робили ці всі 40 днів? Вибачте, що я можу повторюватися про це. Тобто я вважаю, також можна поставити оцінку 2. Ну, я не хочу зараз говорити про корупційні речі, які вони роблять. Це ми потім розберемося, скажемо. Це вже після карантину буде аналітика так, та відбуватися, що в цей час. Угу. Що відбувається. Як можуть підприємці, бізнесмени допомогти один одному? Тобто є якийсь спосіб, все одно ж далі буде бізнес працювати, самоорганізуватися і щось робити спільно? Ну дивіться, якщо я буду один говорити, то мій голос ніхто не почує. Якщо ми об'єднаємося в асоціацію, спілку і будемо захищати свої права, це є більша потужна сила. Я вам хочу сказати, десь, по-моєму, 2010 чи 2011 рік в мене була подібна ситуація. Ми казали, давайте зберемося, не заплатимо податки. Просто не заплатимо податки державі. Ну, якщо держава нас не чує, то чому ми маємо її чути? Я переживаю за те, я розумію, що це несвідомий, це неправильний крок, але держава якимось чином має почути. Тобто вчорашня акція під Офісом Президента, от сьогодні ми маємо результат, в першому читанні прийняли закон. Але я задаю питання, чого ми вічно маємо виходити на вулиці? В кінці кінців за наші податки вони живуть, вони не створюють продукцію, вони не створюють додану вартість, на жаль. Але вони керують нами. Таких підприємницьких організацій зараз немає в місті чи в області? Я думаю, в області, я знаю, що хлопці створили асоціацію підприємців Прикарпаття, але вона ще й не є такою дієвою. Але знову ж таки треба взяти до уваги той факт, що люди все-таки бояться. Бояться виходити. Чому? Тому що сконцентрована сила і всі важелі в одних руках, і ми знаємо, про яку ми політичну силу говоримо. І розумієте, декому страшно. Я щиро кажу, я з багатьма спілкуюсь. Вони кажуть, та ні, я помовчу. У нас багато таких людей, які не хочуть правду сказати, та які є стан речей. Але це дорога в нікуди, повірте мені. Тому я вважаю, що треба об'єднуватись, самоорганізовуватись. Не в Майдан, а більш рішучі дії по відношенню до влади тоді, коли вона робить не так.
Ви уявляєте, ну от новий там виконуючий обов'язки міністра енергетики України сказала, давайте ми закриємо атомну енергетику в Україні. Вона навіть не знає, що вона формує більше 50% загального об'єму енергетики в Україні. Що ми не розуміємо, що до чого це йде? Тобто підходимо до, скажімо, майже завершення, і зараз будемо говорити про прогнози, та що як будемо жити там ну травні і в червні, на найближчі там 2 місяці. А як виходити з карантину? Тобто, що спочатку має запрацювати, як ви думаєте, чи одразу дозволити вже все, і ресторани, і перукарні, і всі заклади, чи якось все ж таки поступово? Дивіться, я би дозволив цю роботу без того, чого не можна, неможливо життєдіяльність, наприклад, громади. Це громадський транспорт. Я чітко розумію, що це мають бути перукарні. Мені навіть хтось написав, каже, дайте відповідь, коли перукарні будуть працювати. Ну добре, мені легше, я сам собі взяв, а комусь треба робити фризуру. А це і гігієна в той же час, так? Але повинні бути ж якісь норми дотримані тоді санітарні. Якщо ми дозволяємо, мають бути паралельно діяти норми відповідальності. Тобто одна людина, дезінфекція, це мають бути засоби захисту, це факт. Але ми все одночасно не зможе відкритись. Це також треба розуміти. Чому? Тому що, знову ж таки, влада не напрацювала ці заходи, які мають бути. От у нас, дивіться, ринок в один день відкривають, потім закривають. В Херсоні вони сказали, і в Дніпрі, та пішли ви в баню. Ми відкриваємо. І не закривали, чи взагалі там відкрили. І в Чернівцях так само відкрили. Що ви нам зробите? Це так само, як з виїздом за кордон. Ви подивіться, що робиться. Людям не можна виїхати. Це порушення чітко Конституції, право пересування. Не кажуть тільки тому, щоб ви не захворіли. Ви за мене переживаєте, щоб я не захворів? А чого ви не переживаєте за старших людей, щоб їм виплатити пенсію? А чого ви не переживаєте за лікарів, яким виплатити надбавки? Вони тільки тепер на 49-й день сьогодні підняли питання, що вони виплатять в травні надбавки 300% для лікарів. Ви уявляєте, як вони сплять? Ще один прогноз. Це, що ми говорили на початку, що бюджети недоотримають і державний, і всі інші. Це вже буде, скажімо, дно тієї ситуації кризової, чи воно ще попереду, чи ми це відчуємо, наприклад, в червні? Дивіться, тобто, як буде жити далі бізнес і всі, хто працює? Дивіться, то, що ви сказали, ми з вами обговорили, що по бюджету це економічні показники. Ми знаємо з вами, які будуть показники з точки зору психології? Ні, психічного стану, не знаємо. Ми не можемо з вами знати, як буде розвиватися виробництво, бо хтось там хоче домені печі навіть закривати. Ви уявляєте, домену печі, якщо ви закрили, ви вже її не відновите, треба будувати нову. Тобто хаотичні кроки, немає цілеспрямованих і стратегічних кроків, як виходити. Якщо ми говоримо про Івано-Франківськ, я думаю, що все-таки підприємці, власники нерухомості мають повернутися лицем до тих, хто винаймає в них приміщення. Ну, відмовитися від цієї орендної плати, ну, на місяць, на два треба. А ви знаєте такі приклади реально? Так, хтось знає. Так відреагував? Так, відреагували. Не всі, відверто вам кажу. Хтось всі, на 50%, так. Хтось повністю відреагував. Але не всі. Але ми маємо розуміти, що ніхто звідси нікуди не виїжджає, ми всі тут залишаємося. Розумієте? Тому це має бути розуміння війти в ситуацію, а не так, як з рестораном «Велюр». Да? Або, наприклад, я вам просту річ хочу сказати, а мої знайомі колеги з Києва, які працюють в біологічній сфері, більше в сфері виробництва вакцин, вони запропонували нашому голові одна бути зараз м'ятцю. Точно, цього ще ніхто не чув і не знає. Краще, ніж ПЛР-тести, яких ми закуповуємо мільйонами, але ніхто не бачить, як вони прилітають, по 40 гривень сертифіковані. Німеччина вже стоїть в черзі, Італія стоїть в черзі, Іспанія стоїть в черзі. Відповіді по сьогоднішній день. Це наші? Наші, виробники в Києві. Система, тобто лабораторія, яка може одночасно перевірити 96 тестів, 150 тестів, 400 тестів. В 10 разів дешевше. Реакції немає. Немає. Немає реакції зовсім. Мусимо завершувати, пане Тарасе. Сподіваюся, зустрінуся з вами ще в травні, вже будемо трошки оптимістичніше говорити. Нам треба говорити оптимістично. Знаєте, так. Коли кажуть 36,6, цього мало сказати. Треба сказати, що все буде добре, тільки все в наших руках, нам ніхто не прийде. Ми маємо будувати нашу українську державу. Дякую вам за цікаву розмову. Нагадую, що це була програма «На часі». Гостем нашої студії був депутат обласної ради, заступник голови краєвої організації Народного руху України, підприємець Тарас Виноградник. Дякую всім, хто нас дивився. До зустрічі, будьте здорові. Дякую.